Розкажіть, по мірі того, що нам, цивільним, зокрема, можна знати про оперативну ситуацію на вашому напрямку, розуміємо, що вона ескалується з боку ворога, про те, чи є у них якісь успіхи і чи вдається нам, відповідно, так би мовити, підрізати їм крильця і ініціативність їхню? В районі оборони нашого батальйону тримають постійні бої, обстріли. Штурми відбуваються постійно. У нас постійно, знаєте, в інформаційному просторі лунає, що от активізація. От вже підуть завтра, післязавтра. Ми до цього всього скептично так ставимося, тому що постійні атаки на наші позиції, постійні обстріли танку з міномету. Ну і використовується вся інша дальня артилерія, в тому числі і великі ракети, які луплять по лиману, по самому щоночки. От. І, зокрема, було приблизно десь через день тривають такі піші атаки малими групами. Також бувало таке, що три атаки в день було відбито нашими бійцями. Були також і нічні штурми наших позицій, дуже такі тяжкі, але позиції були втримані і штурми були відбиті з великими втратами для ворога. Ворог використовує також і новітні різні засоби війни, проводить активну аеророзвідку з допомогою орланів, комплексів БПЛА типу «Зала» і багатьох інших. Також тут використовуються шахеди. Були випадки, коли ворог цілив по населених пунктах саме шахедами, саме населених пунктах, які знаходяться в нашому районі оборони в тому числі. От. Але працюємо далі, воюємо, виконуємо свою роботу. Звісно, складно, звісно, десь моральна втома, фізична. От. Але нам нема куди відступати. У нас, знаєте, є таке гасло Карпатської Січі, в складі якої воюють багато свободівців, легіону свободи. Ми відступаємо тільки вперед. Нам нема куди відступати, нам потрібно тримати наші позиції і відступаємо тільки вперед. Так як на Харківщині відступили до Ізюма, потім Балаклія, Лиман, і зараз ми тримаємо позиції в районі Кремінної, ближче до Кремінної, і сподіваємося, що рано чи пізно віримо в це і впевнені в цьому вийдемо на кордони України. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, ви зауважили, що ворог дуже активний в контексті БПЛА і по розвідці, зокрема, в заданому напрямку. Як у нас з цим? Чи всього вистачає? Розуміємо, що Україна, в принципі, спроможна і, власне, виготовляти, і забезпечити з закордонними, скажімо так, девайсами, дякуючи волонтерському руху, закрити ці потреби сил оборони на вашому напрямку, зокрема. Але чи достатньо того, що є зараз в вашому опціоналі? Ну, якщо говорити про волонтерське забезпечення, це реально... Хотілося б, щоб працювала система, щоб все забезпечувала держава, і держава насправді дуже старається, тобто елементарні потреби у нас там є, а в плані дійсно зброї, в плані розвідки волонтери повністю забезпечують дронами типу Mavic 3, це машина, яка робить найбільшу роботу, і основна ці і втрати, і наші, і з боку противника, вони йдуть якраз під коригування цього дрону і танки, мінометні обстріли. От. І з цими дронами активно працюємо з волонтерськими організаціями, з фондами, і на даний момент потреба забезпечена, хоча вони втрачаються постійно. Це розхідний матеріал, щоб розуміли волонтери, коли якийсь батальйон просить там 3 чи 5 дронів, ну насправді мінімум раз в тиждень дрон втрачається такого плану. Це і дія РЕБів, і стрілкової зброї, ну і майстерність, звісно, оператора, багато чинників.
Тому таких дронів треба дуже багато, і ці дрони, саме Mavic 3, виконують найбільшу роботу, якщо говорити про лінію зіткнення. Що стосується дронів оперативно-тактичного рівня, то з тих вражень, які особисто в мене є, то є велика потреба в них. Це такі дрони, як Велека, Фурія, там більші дрони, які літають на відстані там сотні кілометрів і можуть дати набагато більше розвідданих не тільки по лінії зіткнення, там в районі 5 кілометрів, а набагато глибше, там, де є скупчення ворога, там, де можна вдарити і знищити велику кількість ворога та його техніки. От саме такі дрони Україні потрібні, потрібно знаходити кошти на їх закупівлю, виготовлення, і щоб ці дрони зберігали життя БПЛА, оці великі, які можуть літати далі. Щоб ці дрони берегли життя наших хлопців і дані, які вони дають, давали змогу знищувати ворога в тилу, а не тільки на лінії зіткнення. Засоби радіоелектронної боротьби у ворога і у нас. Наскільки насичення лінії зіткнення зараз потужне ними? Ну, не є спеціалістом дуже в цій сфері, але наскільки я знаю, то Активно вони приземляють наші БПЛА? Чи, може, ми активніше це робимо? Активніше ворог приземляє, тобто у них дуже потужні реби, дуже серйозна техніка, насправді не потрібно недооцінювати. Тобто більшість грошей вони вкрали, ті, які виділяли на оборону, і це ми зрозуміли ще за перші 3 дні війни, коли хотіли взяти орки Україну за 3 дні. Зараз уже річниця, рік цього протистояння з орками триває, наша армія героїчно тримається, хоч і несе втрати. От. Але їхня техніка, вона також дуже серйозна, її треба враховувати, вивчати і боротися з нею. Також повинні наші спеціалісти розробляти і закуповувати для наших батальйонів таку техніку. Зокрема, і у наших хлопців є велика потреба в цих засобах, але вартість цих засобів вона дуже значна, поки що ми не можемо собі це дозволити. Наостанок, пане Руслане, як би ви оцінили, можливо, рівень злагодженості і керованості, так, угрупування, до прикладу, на вашому напрямку? Ми звичайно розуміємо, що різні підрозділи і загалом різні люди представляють те чи інше угрупування на заданому напрямку, але військові аналітики і журналісти, наприклад, Юрій Бутусов, звертали увагу, що це така історія, в якій постійно потрібно покращувати і прокачувати скіли, я не знаю, як це можна сказати. Тобто керованість, злагодженість, коли кожна частина розуміє, як працює єдиний механізм, і все це відбувається дуже гармонійно. Як у нас із цим зараз, от за вашими оцінками? Насправді, щоб ви розуміли, наш підрозділ квітня місяця, як тільки заїхали на Ізюмський напрямок, не проходив жодних злагоджень, тренувань і якихось навчань. Тобто все, що ми навчились в бою, в окопах, один одного підтягували, вивчали. Може, це і неправильно, але ми розуміємо, що ми не можемо просто піти з позиції, там, бо нам треба там повчитися. Часу на це дійсно мало. Звісно, було би правильно, щоб людей, які заступають на військову службу, проходили принаймні якісь місячні курси військової підготовки і не боялися і приступали до військових дій. Але всі повинні розуміти, що військові тримаються, багато з тих, хто вміли воювати, хотіли, їх вже немає, вони втомлені і потрібна дійсно заміна. Тому тут варто звернутися до чоловіків. Зараз є дійсно історичний момент, Україна рік протримала. Потрібно кинути все і стати частиною цієї історії. Потрібно ставати до лав ЗСУ. Це може бути і окоп,
Тут потрібні також айтішники, механіки. Є багато військових спеціальностей, які формують цей організм українського війська, яке несе цю тяжку оборону. І потрібно дійсно долучатися, не боятися. Всім страшно, але цей страх можна подолати, коли ти розумієш, що за твоєю спиною твої діти, твої сім'ї і вся Україна. І нам дійсно нема куди відступати, потрібно далі боротися і перемагати. На нашому секторі все добре, злагодження наших підрозділів з іншими працює добре, є взаємодія родів військ, артилерії, аеророзвідки і механізованих частин. Все це працює як злагоджений, якісний механізм. І це дає нам те, що наші втрати неспівмірно менші, ніж втрати ворога. І рано чи пізно перемелимо їх всі.